Красиві та доглянуті руки – візитівка сучасної жінки. 24 березня відзначають свято краси та стилю, а своє професійне свято святкують майстрині феї манікюру. Ну що, Оленко, який колір сьогодні оберемо? Класичний чи яскравий, геометрія чи лаконічний однотон, манікюр є завершальним штрихом в будь-якому стильному жіночому образі. І саме сьогодні феї доглянутих ручок відзначають своє професійне свято. Кременчуцька майстриня манікюру Олена Макаревич працює в цій сфері вже більше 5 років і змінювати професію не збирається. По образованию я юрист, учиться було цікаво, но душа все-таки лежала ближе к красоте. Еще во время учебы делала девочкам-одногруппницам маникюр, тогда еще простым лаком, френч, это было очень тяжело по сравнению с сегодняшним временем. Сейчас уже это в основном все свои клиенты, наработанная база. Індустрія краси нігтьового сервісу пропонує багато сучасних, доступних та цікавих матеріалів для полегшення роботи майстра та комфорту клієнта. Як і у кожного манікюрщика, у Олени є свої улюблені етапи роботи та матеріали. Любима частина роботи, мабуть, це все-таки покриття. Тут вже чувствується творчий підхід. Тут вже підбираємо цвіт, підбираємо дизайн. Смотришь, что человеку нравится, не нравится, смотришь, что можно ему предложить. Професійне свято Олена святкує на улюбленій роботі. Але, як і кожен майстер, вона мріє про цілком конкретні речі, пов'язані зі своїм захопленням. Кожен майстер мріє о своєму салоні, стати преподавателем. Ну, поки я працюю вот сама, я в кабінеті сама, мені так удобно, мені так комфортно, по крайней мере, на даному етапі. Не тільки кожен майстер, а ще й кожен клієнт мріє о тому, щоб манікюр можна було зробити швидко, за полчаса з покриттям. Вот это вот мечта каждого. Тож вітаємо всіх майстринь манікюру з професійним святом. Бажаємо вам пунктуальних та вдячних клієнтів, яскравих та творчих робіт із носостійких матеріалів. Тетяна Воробйова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.